Водопостачання у Тернополі припинили не всюди. Без води залишились мешканці мікрорайонів Сонячний, Східний, Дружба, Канада, а також прилеглих сіл Велика Березовиця, Кутківці та Пронятин. З пониженим тиском та перебоями вода подається у районі Старого парку та центрі міста, а також на вулиці Татарській, Глиняній, Глибокій, Малишка та Дівочій. Окрім планового промивання мереж, сьогодні проводили і ремонтні роботи, зокрема замінювали засувки. Засувка – це запірна арматура, за допомогою якої в разі потреби можна перекрити ту чи іншу ділянку водопроводу. На ремонтних роботах працювало 5 бригад водоканалівців. Буду підганяти латку, бо вирізали засувку. Зараз підганяємо латку і будемо зварювати. Скільки часу йде на таку роботу? Десь до години часу треба буде сидіти. Ремонт трубопроводів там, де це потрібно, проводять двічі на рік. Часто виникають і незаплановані аварійні ситуації, кажуть у водоканалі. В таких випадках від водопостачання на деякий час відмикають окрему частину міста. Аби таких аварій поменшало, працівники Тернопільводоканалу працювали цілий день. На сьогоднішній день заплановані такі роботи по заміні вузлових великих засувок на трубопроводах великого діаметру. Воно зобов'язує тим нас, що коли аварія на даних трубопроводах, то невелику кількість аварійної ділянки ми перекриваємо. І тому ми міняємо з старого випуску засувки на нове хавле. Тим, хто води набрати не встиг або набрав мало, водоканалівці радять скористатися колонками-качалками, що розташовані на вулицях Дружби, Чумацькій, Мазепи, Бережанській, Тернопільській, Хліборобній, Миколинецькій та Львівській. Правда, вона технічна для такого споживання побутового, а не для використання їжі по мікрорайонах. Перед тим кожного разу, перед зупинкою, ми перевіряємо, прокачуємо з представником санстанції і з нашими працівниками лабораторії і працівниками водопровідних мереж, продивляються наші ці, прокачують колонки, які справні. У вівторок, 10 жовтня, поступово в окремих районах міста з'являтиметься вода з підвищеним вмістом хлору та окису заліза. Вона ще деякий час буде непридатна для вживання. Пити і готувати їжу з неї принаймні до 11 жовтня не можна. До кінця 10 жовтня ми плануємо вийти на нормальний робочий режим, тому що поступово паралельно буде підніматися тиск на мережі, який зумовлюється роботою насосів на насосній станції. І сподіваємося, що з 11 жовтня ми вже в нормальному режимі забезпечимо всіх наших споживачів.